все навкруги. Я хочу, щоб були на світі тільки щастя береги. Життя одне, його не можна повторити. Хай нам щодня дарують радість наші діти, щоб від печалі залишився тільки дим. Я хочу так, щоб їм та радість кожен дім. І від кохання у думках щодня летіти, своїм життя не просто жити, а горіти. Побити славу і сам Бог вивів нам жити. Щоб на щастя все десь поділося, що збулося все, що хотілося. Я вірю в те, що буде краще в новий день, і буде повне нових вражень і пісень. Якщо треба, сльози втерти, а як захочеш, доведеш до сліз.
Зустрічайте на сцені чарівних дівчат Валерію Сикалову та Ольгу Ковальчук. Ну а зараз давайте разом відгадаємо загадки. Пусто ластівки гніздо, відгадаємо нотку до. Повідомити вам дуже радий про свою роботу. На півтону я, друзі, підвищую ноту. Всі герої в виставі на сцені танцюють, не співають, не грають і не малюють. Ні для кого не секрет. Звуть виставу цю. Лється дивний голосок, є в ній кінський волосок. Відгадайте без помилки, то лунають звуки. Як закружляє цей танець, як зачарує нас. Всьому світу відомий ніжний віденський. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, або сік у графині, або вазу в кришталі, або бронзову вазу, або грушу, або торт, або всі предмети є відразу, знаєш, що це? Натюрморт. Молодці! Зубки білі, є педаль, дуже схожий на рояль. Піаністом кращим скоро стану і заграю вам на... Осінь грає свою роль, відгадаємо нотку. Молодці! Ви дуже активні та уважні. На сцену ми запрошуємо молодшу групу вокального ансамблю «Ес» з піснею «До ре мі». Ми
Thank you.
сцену запрошуємо Вікторію Моцарт з музичним дарунком. Thank you.
сьогодні є День вчителя. Як же ж не привітати тих, хто буде виховувати наших Моцартів і Шопенів? Учителю, ім'я твоє святе. Ти з нами скрізь, у будні і у свято. З тобою і сміливість в нас росте. Від тебе в нас тепла і добра багато. Хоч маєш долю часто нелегку, та серце долю вибрало таку. Учителем не кожен може бути, не кожен може серцем говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, він окриляє і добру навчить. Він вміє щирий цілий світ кохати, себе усього дітям віддавати. У мирі щасті, вчителю, живи, і наше путь, мов зірка, освіти. Шановні викладачі, для вас лунає музичне вітання вокального дуету «Долорес». Thank you.
чики, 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 all the time. If you want it, if you got it, I'm burning inside. Чики, чики, love your style. Чики, чики, so alive. Let's go crazy, amaze me, get into the Thank you.
Україна. Це моя земля. Ю майстерність гри на фортепіано вам продемонструє Аліна Нечепуренко. Наступне вітання лунає від зразкового вокального ансамблю «Ейс». Ooh!
вернула. Вчора мені купу-купула, шук-шукав, а сьогодні шоко-шоколад, купу-купула. 300 гривень вчора покристав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка, охрана. Дякуємо всім за увагу, наш концерт майже підходить до кінця. Я зараз прошу усіх наших першачків вишикуватися так перед сценою, адже ми з викладачами підготували вам сьогодні подарунки. Солодкі подарунки. Всі першокласники школи мистецтв, які в цьому році вступили на навчання до нашої школи. А хто ще не вступив і дуже має велике бажання, з 1 жовтня ви можете це зробити. Шановні батьки, сьогодні ми вам показали працю більшості, яка зроблена за місяць. Тому давайте оплесками подякуємо нашим діткам. Можливо, щось вдалося, можливо, щось не дуже. Але я думаю, що це стане для нас гарною традицією робити такі наші шкільні заходи. Заходи для наших батьків, для наших дітей, для того, щоб дехто з дітей переборов свій страх. Дехто ще раз показав свої вміння. Тому я думаю, що наші діти сьогодні молодці. Ви зі мною згодні? Ну що ж, давайте тоді наші вчителі дарують подарунки нашим діткам. Дітки, станьте, щоб всі вас бачили, всі в одну лінію, трішечки розійдіться. Насправді у нас цього року 86 першачків, ми всіх їх чекали, але не всі, мабуть, сьогодні змогли прийти. Передамо. Дітки, ну а зараз давайте тоді дійсно всі разом заспіваємо. Охрана, Атміна, співали всі, діти? Так. Да? Ну а десь по світу заспіваємо всі разом? Давайте тоді всі разом заспіваємо. Реально красивий наш тобою край, гори, долі, рік і чорно зей. Всякі реально мудрі люди народили з нас, та то все пани в шульці, коди мав.
всім за увагу і до нових зустрічей. Чекаємо діток, ще з 1 жовтня приймаємо. Дякуємо, до побачення.